Поїхали. Так. Ви в ефірі. Čolem dona čojas i vokijas, dona tăcajas, jortijas. Апрель чеж, та коронавірус пирос віщем свисна, мьога кутай чукарчини вічколен. Но м'янем пожанлун п'ятне, оту везе, і сідже отвивчини сени єн мисли. Кемище м'ясин єн лиш кивсе, кивзиген, бурще мене там однимес. І локтан вежалуне, м'яновас кик п'ятас. Медводжає словас дасаті часин, комі киввилин, а медес даскуєм часин, роч киввилин. Корам тіянес, віджетни та канали свилин, і юртне мукад ясли. Аджішам, аски, вешкид ефірин. Став бурсет янли, янгед.